Міська влада до останнього боротиметься за права та інтереси чернівчан. Про це на своєму брифінгу заявив чернівецький міський голова Олексій Каспрук, обговорюючи останні резонансні події, що відбулись у місті. До таких відніс вчорашнє засідання наглядової ради Каленівського ринку та ситуацію з незаконно встановленими контейнерами. Бачили ми вчора наслідки того, коли адміністрація все ж таки вважає наглядову раду не органом, який має допомагати, а органом якимось контролюючим, від якого треба якийсь інформації чи приховувати, чи не дослухатися до порад наглядової ради. Дана оцінка діям і посадових осіб. Єдине, що мені сьогодні сказали підприємці, що там продовжується торгівля в цих кіосках, тому публічно даю доручення керівникам адміністрації ринку вжити всіх заходів для виконання рекомендацій наглядової ради. За словами мера, проблем на ринку дуже багато, а зламати систему нелегко. Аби стимулювати вирішення ситуації, за невиконання доручення міський голова пригрозив прийняттям нових кадрових рішень щодо керівників адміністрації найбільшого ринку міста. Не оминув Олексій Каспрук і скандальної ситуації щодо діяльності комунального підприємства «Чернівці-водоканал». Керівник водоканалу повівся некоректно по відношенню до працівників водоканалу. Але що стосується спротиву з боку там деяких колишніх керівників, то він зрозумілий. Повторюся ще раз, 25 мільйонів кубів води подається в місто Чернівці. Продається з них 9. 16 фактично десь витікає. Повірте, що є чітке розуміння в мене, що частина, навіть якщо 10%, а це 1 600 000, витікає комусь в кишеню. По чому у нас куб води? 9 гривень. 1 600 000 на 9. Варто поборотися за вплив на це. Варто. Міський голова зазначив, що скорочуватиме видатки та боротиметься з крадіжками вже новопризначений керівник комунального підприємства. Насамкінець мер заявив, що особисто звільнятиме керівників підприємств доти, доки не наведе порядку. І на водоканалі, і на Калинівському ринку, і на інших підприємствах я буду міняти керівників до тих пір, поки там не буде порядку. Іншого варіанту просто не дано. Іван Бочелинський, Василь Ставченський, Чернівці, ТВ.